Насолодившись європейською музикою епохи барокко, ми змінюємо вектор і на латиноамериканські ритми і переносимося до Куби, куди нас привела творчість кубинського композитора, гітариста і диригента Лео Брауера. Його ім'я асоціюється із гітарою. До нього світ не міг собі уявити, що в цьому інструменті приховані такі небачені можливості. Відомий діяч сучасної кубинської музики, він стояв у витоків кубинського музичного авангарду. Про Брауера кажуть – новатор, бунтар, експериментатор. Однак головне – інше. Він – художник, у творчості якого завжди присутні справжні почуття. Концерт, який зараз прозвучить, це романтично-філософська поема про перипетії людської душі у нашому шаленому сучасному світі. Лео Брауер. Концерт номер 3, елегійний, для гітари з оркестром у трьох частинах. Соліст. Заслужений артист України Андрій Остапенко. Диригент Олег Тищик. Thank you.
Thank you.
Це вияв душі Буенос-Айреса, сказав хтось з музикантів. І зараз прозвучать на перевершенні твори музиканта і композитора, якого на батьківщині величають великий Астор. Як ви всі здогадалися, мова йде про видатного аргентинського композитора Астора П'яццолу, який вважав, що танго створено більш для вуха, ніж для ніг. В одному зі своїх інтерв'ю П'яццола сказав: «Музика більше, ніж жінка, тому що з жінкою можна розлучитися, а з музикою – ні». Астор П'яццола, медітанго, соліст Олег Тищик. Thank you.
Музична Ірина Ляшенко. У дуеті з камерним оркестром імені Дмитра Шарова. Браво! І приголомшене, і незрівнянне Лібертанго. Ми розпочали наш концерт із гітарної музики, тож пропонуємо нею і завершити. Перед вами на сцені з'явився неперевершений маестро струн душі, соліст філармонії Олег Павленко.
провідна солістка Полтавської обласної філармонії Олена Шевченко. Соліст філармонії Олег Тищі. Заслужений артист України Андрій Остапенко. Ви, звичайно ж, камерний оркестр імені Дмитра Шарумова Полтавської обласної філармонії. Видатний керівник Олександр Абрамов. Дорогі друзі, 75-й ювілейний сезон Полтавської обласної філармонії відкрито! Дорогі друзі, радий вас чути, бачити, і хотів би ще від себе, від філармонії, привітати чарівну нашу солістку Олену. Ну і звісно, нашого товариша, друга гарного музиканта Андрія. Ми вас чекаємо на наших концертах, ми працюємо для вас, ми всією душою викладаємося, в нас є що вам показати, є що послухати в нас, приходьте до нас на концерт. Дякуємо вам за такі щирі, непідробні емоції.